Знакова подія для області. Біля адміністративного будинку все заставлено машинами. Всередині також немає вільних місць. Керівники департаментів, голови райдержадміністрацій, представники місцевого самоврядування, депутати обласної і навіть Верховної Ради. Нового голову представляє заступник глави адміністрації президента України Ігор Райнін. Зачитує указ президента. Призначити головка Валерія Анатолійовича головою Полтавської обласної державної адміністрації, президент України Петро Порошенко. Президент України ставить дуже серйозне завдання перед Полтавською областю, перед керівництвом Полтавської області. Я зараз окреслю серед них найголовніше. По-перше, це проведення реформ, це підвищення економічного потенціалу Полтавської області. Ми всі повинні розуміти, ця війна, яка розгорнута проти України, не може бути підставою для гальмування реформ. І я прошу Валерія Анатолійовича дуже чітко це понимати. Новопризначений голова Полтавської облдержадміністрації народився 1965 року. За фахом економіст. Був депутатом обласної ради двох скликань. Народний депутат України з сьомого скликання. Член політичної партії «Народний фронт». Я хочу подякувати президентові України Петру Олексійовичу Порошенку за високу довіру, яку він мені додав. Для мене це дуже відповідальний крок. І я відчуваю всю відповідальність і перед вами, і перед президентом, і перед державою. Новопризначений голова підтримує програму президента та уряду і усіх закликає до об'єднання на місцях. Саме головне для мене сьогодні – це підтримка ваша. Один в полі не буде. Тому я протягую вам руку. Я відкрита людина. Я хочу закликати вас до співпраці. Якщо ми сьогодні відчуємо, що десь хтось нам заважає, ми дамо дуже гострий відсік. Валерій Головко вважає, що зараз необхідно дати зелене світло великому бізнесу. Нам потрібно допомагати їм інтегруватися в Європу. Нам потрібно зробити всі кроки.